У студії Діана Коржук. Вітаю. Впродовж доби зафіксували 2 нові летальні випадки, тож від коронавірусу області вже померли 73 людини. А от одужали від COVID-19 за добу ще 23 жителі Івано-Франківщини. Таким чином, станом на 9-21 травня недугу подолали 562 прикарпатці. Про це інформує система моніторингу поширення епідемії. Зараз ви бачите, де і скільки хворих є в районах Прикарпаття. Найбільше у Івано-Франківську, більше сотні випадків у Калузькому, Надвірнянському та Тисмницькому районах. У селі Рівня, що на Верховинщині, продовжують ремонтувати відрізок дороги Р-62 Криворівня-Чернівці, яку у 2008 році пошкодив паводок. На проєкт цього року спрямували 96,5 мільйонів гривень з держбюджету. Про це повідомив заступник начальника служби автомобільних доріг в області Любомир Симанів. Як проходить ремонт цієї дороги, бачила моя колега Галина Марічна. Муку моя тямна. Отут, тут не міг не вийти, ні морозиво з'їсти, ні пиво випити, ні, абсолютно, порохє, спуза, йой-йой, біда чорна. А зараз, самі видите все. Так розповідає про стан дороги у Рівні Верховинського району до ремонту житель цього села Іван Шарваровський. Чоловік каже, що ремонтом шляху в населеному пункті задоволений. Добре, щоб до того, щоб поставили дорожні знаки, щоб водії дотримувалися тих правил і того покриття. Бо самі розумієте, асфальтне покриття відмінне, то їхали раніше так, як волами. Тик-тик-тик, а зараз жих-жих. То це дуже делікатна справа, що отаке покриття, це відмінно, бо розумієте самі, зараз людям з пробійні доїжджати туди-сюди, з сусідніх сіл, а тим більше зараз проїжджати звідси і на Закарпаття, на Дрогобрату, то є, був ужас. Зараз на ділянці дороги Р-62 Криворівня-Чернівці у селі Рівня активно ведуться роботи. Бригада працівників укладає верхній шар щебеневого асфальтобетону. Роботи почалися ще з минулого року з влаштуванням крупнозернистого. Цього року з'явилося фінансування, виділили кошти і продовжуємо влаштування верхнього шару. В планах продовжити влаштування нижнього і верхнього шару аж до Чернівецької області. Ділянки проводяться в село Рівня і село Усь-Путила. Найближчі дні плануємо, найближчі 3-4 дня плануємо закрити ділянку протяжністю 5 кілометрів. Попри карантин, на об'єкті працює 12 працівників. Василь Гуздерко – один із них. З березня місяця ложили нижній слой, КЗ крупнозерновий, а ще шиме верхній слой 5 сантиметрів. Все, асфальт з пластиком, розраховане на 10 років дороги. От що ви робите, розкажіть? Я глажу, заглажую стики, гладільщик, деяка яма, деякі шви, оці спайки, це все моя робота конкретно. На гладільці, я гладільщик, майже 30 років виглажую це. Виконроб Богдан Заліщук розповідає, що працівники зараз виконали 60% робіт. За 2019 рік на 2 кілометри, 2019 рік, за цей рік зроблено 3 кілометри вирівнюючого шару з регенерацією, з водовідведенням. Ще має зробитися 1,4 кілометри. Вирівнюючого шару і на всій ділянці з чима, з тротуарами і з розміткою. Роботи на даній ділянці шляхопроводу Р-62 Криворівня-Чернівці, за словами заступника начальника служби автомобільних доріг області Любомира Симанєва, розпочалися ще у 2008 році. Перший етап – це було відновлення берегу укріплення зробити, тому що після паводку 2008 року була пошкоджена повністю дорога, там проїзду практично не було. В 2008-2010 рік виготовлялися підпірні стінки з габіонів і забезпечувалося для населення, для проїзду тільки проїзд в гравійному покритті. І вже з 2017 року ми вже взялися за роботу більш детальніше і от зробили це в асфальтобетонному покритті. Любомир Симанів розповідає, що станом на сьогодні вже витратили 28,5 мільйонів гривень. 96,5, які передбачені цього року на ремонт цієї дороги. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.
Карантин в Україні Кабмін продовжив до 22 червня. Тепер він буде адаптивним, тобто регіони самі зможуть якісь обмеження зняти, а щось додавати, коли це буде потрібно, каже прем'єр Денис Шмигаль. Якщо брати загалом Україну, то завтра повідкривають готелі і повноцінно має запрацювати міський громадський транспорт. Вийдуть на маршрути також автобуси, що курсують в межах одного регіону. З однієї області в іншу пускати транспорт поки що не будуть. Потяги Україною в Кабміні планують пустити з 1 червня, а ще за два тижні відновити польоти. Автобуси потяги через 66 пунктів пропуску на кордоні з Польщею, Словаччиною, Румунією, Угорщиною та Молдовою зможуть поїхати після 22 червня. А от приміський транспорт Івано-Франківська може запрацювати з 22 травня. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. Буквально наступного тижня запрезентуємо новий маршрут комунальний, який буде з'єднувати достатньо хороші мікрорайони нашого міста, зокрема мікрорайон Хоткевича, тобто буде запроваджений комунальний транспорт. Колекціонують та відтворюють вишиті сорочки. Таку справу для себе обрала родина Яциновичів Драгомерецьких. Зараз в колекції понад 500 вишиванок. З яких регіонів вдалося зібрати сорочки та який експонат найцінніший? Далі дивимось. У колекції родини Яциновичів Драгомерецьких понад 600 вишиванок. За словами Любові Драгомерецької, почалося все з родинних фотографій. Вдалося віднайти одну бабусину сорочку, в якій бабуся вбрана ось тут на фотографії. Тут їй 16 років, і ця сорочка зараз є одною з найцінніших речей нашої колекції. Більшість експонатів збереглися гарно. Добрий стан сорочок Любов Драгомерецька пояснює так. 30-40-х років тоді люди їх ховали, десь закопували у банках, ще десь хто знав чому, так вони півстоліття пролежали десь заховані, бо за це вбивали і не дозволяли це. Однією з таких може бути ось ця городенківська сорочка. На рукавах поміж квітів жовто-блакитний прапор. Радянська влада не могла дозволити, щоб хтось це бачив, і це нереально було, тому ця сорочка однозначно була десь захована глибоко і далеко. Серед експонатів сорочки майже всіх регіонів України, найбільше – західної частини. Оце є Городенка, Покуття, це є Бабинська сорочка, Богданова, звідти ж Богдан, це Косів. Це все вже ні, це пішло Снятин, Полтава, це є Покуття, Городенківщина, Коломийщина, так, далі, це так само, теж Городенківські червонянки рукави. Одна з найстаріших у колекції – борщівська сорочка 19 століття. Унікальною в колекції також вважають і ось цю дитячу вишиванку. Теж борщівський регіон, можливо, вишивали на хрещення. Ці речі, які вишивались віками, які створювалися з теплою душею, з щирою душею, з щирими побажаннями, то ті речі ніколи вони не втратять ні свою цінність, ні свою красу, ні свою унікальність. Тому що щось нове придумати дуже важко. Хай нам Бог допоможе зберегти і відновити те, що ми втратили. Діана Коржук, Мар'яна Василига, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. У Ужгороді до Дня вишиванок роздавали маски з орнаментом. Організували акцію артисти Закарпатського народного хору. Як все відбувалося, далі в сюжеті наших закарпатських колег. Артисти хору вийшли на театральну о 10-й годині. У руках тримають маски, роздають їх перехожим. Добре, красиво нас. А як ставитися до такої акції? Ну, так тільки з доброї сторони. Маски виготовляв колектив хору, розповіла артистка танцювальної групи Ольга Цигика. Виготовили масочки у такому гарному стилі. Хочемо закликати всіх людей берегти один одного, тримати дистанцію, не хворійте. На акцію артисти вдягнули вишивані костюми, які носили жителі різних районів Закарпаття, розповіла художня керівниця хору Наталія Петій-Потапчук.
Цілий рік у нас День вишиванки, тому що вишиванка – це наше життя, вишиванка – це наше все, можна сказати. Але все-таки для таких, теперішніх таких умовах карантину, те, як ми не можемо якийсь організувати концерт чи якусь таку акцію, де з величезною масою, кількістю людей, глядачів, то Закарпатський хор започаткував таку просто акцію, щоб нагадати всім просто прохожим, які будуть сьогодні проходити тут по Театральній площі, що сьогодні такий дуже-дуже знаменний день, взагалі Всесвітній день вишиванки. За словами Наталії Петій-Потапчук, акція тривала годину. Марія Лукей, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Це поки всі новини. Я поки прощаюсь. Побачимось о 17:00. Залишайтеся з Суспільним.